Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв. Час підбити». Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Справа депутата Ігоря Купійки, Михайла Титова та смерть у Миколаївському СІЗО. Ці та інші теми обговорювали сьогодні під час брифінгу керівників правоохоронних органів. Секція плавання в спорткомплексі «Зоря» тимчасово не працює. З яких причин – дивіться у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У Палаці культури Національної поліції сьогодні відбувся спільний брифінг керівників правоохоронних органів Миколаївської області. За словами прокурора області Тараса Дунаса, на Миколаївщині зменшився рівень злочинності та збільшився рівень розкриття злочинів. Область Миколаївська вперше серед областей України займає третє місце по розкриттю, фактично розкриття майже кожен другий, навіть більше, кожен другий злочин. Це зменшення грабежів, зменшення розбою, зменшення кваліфікованих крадіжок з квартир. Прозвучало на брифінгу і прізвище Ігоря Копійки, депутата міської ради, якому правоохоронці інкримінують розкрадання бюджетних коштів. Вчора йому висунуто нові обвинувачування. Приділив нову підозру, значить, добавив ще три епізоди скоєння злочинів, пов'язаних з ремонтом комунального майна. І, як казав процесуальний керівник, до кінця цього тижня вони вийдуть на виконання статті 290 розкриття матеріалів справи і передачі справи в суд. Всі членів групи, які були там, фігурували в цій справі. За фактом смерті 23 березня у Миколаївському СІЗО одного з фігурантів справи Михайла Титова, підозрюваного в організації злочинного угрупування у Миколаївській області Дмитра Леонова, також порушено справу. Там 18 чоловік притягнули до дисциплінарної відповідальності по результатах перевірки цього факту загибелі особи, а також по факту бунту. Через ці події у слідчому ізоляторі його планують перенести у селище Ольшанське. Звітували правоохоронні органи і про свою роботу у напрямку протидії торгівлі людьми. Ми затримали злочинну групу, яка торгувала людьми в іноземних державах. Це теж приємний приклад для Миколаївщини, особисто для мене, як керівника Національної поліції Миколаївської області. Начальник управління Служби безпеки України у Миколаївській області Олексій Лях говорив про протидії слідчих проявам тероризму та сепаратизму. Викриття нещодавно мережі агентурної ГУГШ Російської Федерації, які збирали інформацію актуальну з приводу організованих формувань, яка наносила реальну шкоду нашим Збройним силам, в тому числі в зоні проведення АТО. Нагадаємо, 19 червня співробітники Служби безпеки України встановили, двоє жителів за завданням російської військової розвідки створили агентурну мережу з місцевих мешканців, які здійснювали збір інформації про суспільно-політичну обстановку у Миколаєві, діяльність місцевих патріотичних організацій та їх активістів, дислокацію та переміщення підрозділів Збройних сил України, військової техніки, їх залучення до проведення операції Об'єднаних сил на сході України. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Протизаконний сімейний бізнес. Миколаївські правоохоронці затримали двох братів-наркоторговців, які систематично збували наркотичні речовини наркозалежним на території міста. В ході оперативних заходів поліцейські протягом 4 місяців документували факти збуту опію. Правоохоронці затримують 26 та 29-річних братів, жителів Корабельного району, під час чергової спроби продати наркотики. Біжать! Даруй руку! Управління одно. Внимание, група, нож! Поліцейські провели обшуки в автомобілях та домівці братів. Вещества темно-коричневого цвета. Так. Воєнний Брайан Моріс – найкращий плавці в майбутніх змаганнях. Але стосунки були. Що ви нажимаєте? Ну, нажимається. В ході обшуку були вилучені наркотичні засоби, і гроші, і предмети виготовлення наркотиків.
До цього було також задокументовано ряд, десь біля 6-7 закупок проведено вказаних братів. Все вилучено, направлено було на експертизу. Зараз проводяться слідчі дії. Вказані особи затримані в порядку статті 208. І сьогодні або завтра буде вирішуватись питання щодо їх арешту через суд. Слідство триває. Наркодівкам загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва. Деталі конкурсу та критерії вибору управлінських компаній обговорили сьогодні у департаменті житлово-комунального господарства. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці багатоквартирних будинків мали протягом року визначитись із формою управління будинків, створивши ОСББ або підписавши договір з управляючою компанією. Місто Миколаїв не пасе задніх в Україні. У нас створено 600 ОСББ, які обслуговують... Ось правильно почуйте мою фразу. Вони обслуговують 30% житлового фонду міста. Зрозуміло, так? Це дуже величезна цифра. Тобто це говорить про те, що в місті Миколаєві поставлений чудовий соціальний експеримент, і 30% обслуговуються самими співвласниками. Вони забули, що таке ЖЕК, керуюча компанія і все інше. Другий напрямок законодавець запропонував протягом року з 10 червня 2017 по 10 червня 2018 співвласникам самостійно обрати свого управителя. Але ми живемо в одній країні, ми знаємо наших сусідів і всіх співвласників. Чесно скажу, на сьогоднішній день тільки Кульбакіно, 34 будинки, провели збори і обрали управителя і прибужжя. Кульбакіно, 34 дому провели збирання і вибрали управителя і прибужжя. Управителів призначать будинкам, в яких не створено об'єднань співвласників. Цьогоріч їх отримає 532 будинки в Корабельному та Інгульському районах та мікрорайоні Соляні. Свої пропозиції надали декілька миколаївських підприємств-конкурсантів. Бере участь ЖКП «Південь», бере участь ДЕС «Корабел», бере участь ДЕС «Океан», бере участь «Бриз» і ТОВ «Місто для людей» Миколаїв. Вас зацікавило останнє слово, так? До нас на ринок, на конкурс, вірніше, подала заявку фірма, яка зареєстрована в Миколаєві, хоча вона має досвід роботи в Кременчуці, Маріуполі, Запоріжжі. Тобто, я вважаю, що це дуже хороший симптом, що нам збоку покажуть ті, хто приходить. Зі сторони повинні показати майстер-клас нашим підприємствам, які теж вважають себе управляючими компаніями. Це управляюча компанія, в повному розумінні слова, все. Обираючи управляючу компанію, члени конкурсної комісії керуються певними критеріями. Критерієм для нас найважливішим то, що... Критерієм для нас найважливішим є те, що всі, хто бере участь в конкурсі, внесли в свій... Слово «тариф» зникає, є ціна управління, закон вислав. Тобто в ціну управління всі заклали потокові ремонти. Це умова номер один. Умова номер два. Крім того, що існує ціна управління на кожен будинок, відповідно повинен бути баланс кожного будинку. Скільки накопичується на ремонти... І вважаю, ми, звичайно, будемо брати участь в цій роботі, що як будуть витрачатися ці гроші. Закон визначає, що співвласники вирішують, що важливіше, чи водопровід зробити, чи дах. Повірте, це настільки революційний крок зараз робиться. Ну, з часом ми, напевно, його оцінимо. Голова конкурсної комісії Олександр Рєпін зазначив, що мешканці багатоквартирних будинків матимуть змогу самостійно переобрати управляючу компанію. Це не наша вигадка, це вимога закону, що ми укладаємо договір на один рік. І закон не передбачає, що ми потім будемо проводити конкурси або ще щось. Наше завдання – розірвати взаємини з існуючою системою і тих же співвласників змусити обслуговувати своє майно. Якщо вам через рік не подобається ця керуюча компанія, самі вибирайте іншу. Обговорення конкурсних пропозицій тривало декілька годин. Завтра о 14:00 в актовій залі Департаменту житлово-комунального господарства члени конкурсної комісії оголосять своє рішення. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
12 липня своє професійне свято відзначають українські фотографи. Які особливості та складнощі бувають у цій професії, дізнавалась Світлана Кльосова. Зараз ставимо гарні ніжки. Волосся ми вбираємо з обличчя. Нам потрібно відкрите обличчя. І квіточки трохи нижче декольте. Так, зумничка, все вірно. Але я все ж таки тобі допоможу. Ми допомагаємо моделі, тому що їм не видно насправді, як вони виглядають. З правої сторони. Так, да, відкриваємо ліцо. Ліцо повинно бути відкритим. Повертається. І от певно, якщо... Євгенія більше посміхалася. 27-річна Вікторія Білоусова працює фотографом 2 роки. Спеціалізується на жіночих портретах. Під час знімального процесу спілкується з моделлю та підказує, що робити. Вважає, що фотограф має бути універсальним. Звісно, для багатьох це здається красива картинка, ніби все так легко, але насправді це не так. Фотограф в першу чергу має бути не тільки фотографом, але й фізиком, і більшою мірою психологом. Це, напевно, перший аспект на зйомці, тому що багато зйомок проходять в русі, коли моделі закомплексовані, коли вперше взагалі фотографуються, або якась репортажна зйомка, і фотограф просто має бути спортсменом, він має бути витриманим. На думку фотографа, успіх зйомки залежить від обох сторін – фотографа та моделі. Це гармонічно, абсолютно. Я знаю на своїй практиці, якщо модель приходить уже з поганим настроєм, тобто вона вже вдома себе накрутила, що нічого не вдасться, що буде невдала фотосесія, невдалі кадри, то, звісно, на допомогу приходжу я. Але мені потрібно мати настрій також, тому я стараюсь завжди перед роботою налагоджувати свій емоційний стан. Тому що я знаю, що якщо я не допоможу моделі, чи сім'ї, чи одній людині, то на 50% зйомка просто вже має провал. Серед фотографів чимало чоловіків. 46-річний Сергій Гусєв знімає все, що його оточує. Тварин та рослин, дітей та дорослих, сім'ї, місто, закоханих. Займається фотографією з 15 років. Мені цікаво витягнути справжню людину, показати, яка вона зсередини. Люди іноді, я їм віддаю фотографії, вони себе не впізнають. Тобто ми звикли бачити себе в дзеркало одними, і коли інший хтось нас фотографує, ми себе не впізнаємо. Тому що, скажімо, маска, напевно, на обличчі у всіх якась така. На думку фотографа, обрати локацію для зйомки неважко. У нас в Миколаєві дуже багато місць. Головне – ходити і бачити ці місця. Більшість просто проходять повз них і не звертає увагу. Просто зупинитися, подивитися, не бігти. Тому що життя пролітає і хочеться встигнути щось залишити після себе. Від моделі до фотографа. Юлія Боярина зрозуміла, що хоче займатися фотографією після власної фотосесії 8 років тому. Вчилася самостійно. Впевнена, що роботи жінок та чоловіків-фотографів значно різняться. Є різниця. Наприклад, я можу відрізнити по фотографіях, хто був фотографом, чоловік чи жінка. А чоловіки, які фотографують жінок, вони їх бачать іншими очима, жінка бачить по-своєму. Бачить по-іншому колір, по-іншому працюю з моделлю. Навіть в процесі зйомки це є якісь такі тонкі відмінності. Мені здається, що з жінкою моделі, жінці зручніше обговорити от ту саму підготовку. Макіяж, жінка зрозуміє більше, ніж чоловіки. Чоловіки нас бачать такими і вони кажуть, ви і так гарні. –
Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Руки геть від мороза. Спорткомплекс для спорту. Я хочу займатися спортом. З такими гаслами вийшли вихованці тренера з плавання В'ячеслава Мороза, які займаються на базі спорткомплексу «Зоря». Батьки спортсменів і їх наставник запевняють, керівництво спортивного комбінату та його власник державне підприємство «Зоря» Машпроект навмисно не дають дітям займатися плаванням. Чому-то буквально Чомусь буквально позавчора мені стали забороняти відвідувати зали та футбольні поля, аргументуючи, сплачуйте через касу і будете займатись. Я бачу це з іншого боку. Ми завжди, якщо це стосується спортивної секції, у мене є групи, вони у списках школи, і ми сплачуємо. Але зараз ходимо до басейну «Водолій», сплачуємо там абонемент. А тут безкоштовно. А от сьогодні нам заборонили. Через аварійний стан басейну регулярні заняття з плавання скасовані. З 2014 року діти займаються лише тоді, коли він відкритий для відвідувачів. Коли доступу до води немає, тренер В'ячеслав Мороз займається спортивною підготовкою дітей в інших приміщеннях – тренажерному або гімнастичному залах. Тепер, запевняє, і цього робити не дають. Барський Віталій Валерійович дав наказ черговим не давати Морозу ключ. І що я? Ну, виходить, в такій ситуації я займаюся на траві. Сьогодні басейн «Зорі» закритий для відвідувачів. Діти тренуються, а відтак і сплачують за цю можливість іншому спортивному закладу. В'ячеслав Мороз впевнений, дітям не дають доступ до води саме через його критичні висловлювання. Я знаю, якщо хочете, зверніться до нього з проханням, пройдіть до басейну. Він налитий, підігрівається, функціонує. Просіть його відзняти. Так це чи ні? Тобто навіщо він зараз працює? Директор спортивного комбінату Віталій Барський у відповідь радить розділити особистий конфлікт з тренером та можливість дітей займатися плаванням. Претензії до Мороза ніяк не пов'язані з тим, що басейн сьогодні небезпечний для відвідувачів. Людина сьогодні вирішила прикриватися дітьми. Ось папка його порушень щоденно з 22 лютого. Людина не ходить на роботу. І тут дуже багато заяв. Він ображає людей. Було зібрання колективу, нас 85 чоловік, 79 проголосували за те, щоб Мороза звільнити зі спортивного комбінату. Віталій Барський басейн показав, він дійсно наповнений водою. Якщо ми спустимо воду і він стоятиме без води, він розсохнеться. Представник батьківського комітету плавців Володимир Нач говорить, конфлікту немає, є неналежне ставлення до спорту. Просто цілеспрямовано з цієї будівлі виживають спортсменів і все, що з ними пов'язане. В 2008 році була постанова Кабінету міністрів, що державні підприємства не мають права утримувати на своєму балансі ДЮСШ. І тільки зараз, в 2018 році, чомусь завод «Зоря» вирішив втілити це у життя. Тому що ми, батьки, переживаємо за спорт. Що відбуватиметься в цій будівлі і як тренуватимуться наші діти? А в цій будівлі відбувається наступне. Спорткомбінат побудований у 1972 році. Жодного разу тут не було капітального ремонту. Хлоровані пари води, агресивне середовище, як і постійна вологість, перекриття душових, дах та сама чаша басейну в аварійному стані. Директор соціальних питань заводу Артур Паша говорить, дітям ніхто не забороняє займатися спортом, але ж не тоді, коли на голову може впасти каміння. З 2014 року в спорткомплексі почали ремонтні роботи. Тоді звернули увагу, що чаша інтенсивно протікає. Технічні служби, які існують на заводі, вони контролюють цей процес. В якийсь момент відбулось надмірне протікання. Процес інтенсивний. Що може там відбутись? Може вирвати шматок, і людей змиє наружу. До кінця поточного року має відбутись експертиза, яка виявить динаміку руйнувань чаші та куполу басейну. Вже тоді рахуватимуть, скільки грошей треба на ремонт. До цього часу в басейн відвідувачів не пускатимуть. Це агресивне середовище, яке приводить до руйнування несучих конструкцій в цілому та конструкцій внутрішньої частини басейну в тому числі. Яка причина того, що басейн сьогодні закритий? Відбулось відшарування панно мозаїчного від стіни. І два тижні тому відбулось руйнування частини кафелю в басейн. Благо, там нікого не було. От внимательно смотрите, от у нас, якщо ви посмотрите на верх потолка, прямо на решетки, великі куски бетону і металу. Якщо цей метал упаде на голову, я думаю, буде дуже летальний ісход. З цього ми поки винуждені, поки це не уберемо, не відкривати басейн. В
Впевнені у бездіяльності керівництва заводу, батьки зібрали підписи, аби передати спорткомплекс до комунальної власності міста. Колектив заводу погодився на передачу, але тільки будівлі з басейном. Місто, якщо забиратиме, то весь комплекс із супутньою інфраструктурою. Як тільки буде... Щойно була позиція заводу, що вони комплексно готові все нам віддати. Ми вже за бюджетні гроші будемо витрачати певний ресурс. Ми зробимо оцінку, наскільки треба додаткові кошти і чи може нам це дозволити бюджет. Поки не буде висновків експертизи, хто б не був замовником, завод чи місто, басейн не працюватиме. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.